Я знайшов дуже хороший овертур з Глінка, який дуже рідко виконує. Я майже, можна сказати, ніде не знайшов. Можна один запис, або где-то дуже давно. Ну, це дуже красива музика. Навіть нот мені було дуже трудно шукати. Це, можна сказати, прем'єр в території України, ця музика, яку ми виконуємо, і оркестр дуже хорошо грає. Ми граємо два арії з Моцарта. Это очень трудно для солиста, потому что там очень верхние ноты. Для оркестра тоже там речитатив очень трудно, чтобы мы вместе могли играть, исполнять. И потом еще мы играем Сальери. Сальери, Венециана симфония.